Дайте, прошу, юрисменеджер. Засоби масової інформації, то є влада, причому дуже потужна влада. Але мені здається, що ви не використовуєте ту владу. Можна ж зробити таку рубрику, як журналістське розслідування у вашій газеті. Я вже колись говорив, взяти любу проблему, яка в нас є. І журналіст може шляхом журналістського розслідування висвітлити це. І повірте, це буде гостро. Це будуть всі читати, будуть купувати цю газету, тому що це буде цікаво. З іншої сторони, я розумію вас, що за рік, за два можна пересваритися зі всіма керівниками, на яких ви гостро пишете. Але, мабуть, це треба йти для того, щоб газету купували. Чи плануєте ви в цьому плані якісь журналістські розслідування проводити? Дякую за це питання, за пропозиції. Ну, ви розумієте, що питання... Ну, якщо коротко сказати, то питання функціонування місцевих газет, обговорився минулого тижня на секретаріаті спілки журналістів України. Минулий і позаминулий тиждень з редакторами спілкувалися перші керівники області, голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради. Ви знаєте, є проблеми не лише в державі, а є проблеми наші внутрішні, спілчанські. І через те вже кілька років готується закон про роздержавлення і все те інше, ви знаєте, це прекрасно. І думайте лише те, що співзасновники газети, журналісти, рада, адміністрація. Нас, знаєте, Майдан ще почався в редакції задовго до Майдану по одній простій причині. Тому що якщо ти якісь критичний матеріал писав раніше. Допустимо, ну, матеріал, який стосовно ради, обов'язково після, якщо не в суботу дзвінок, то в понеділок зранку тебе викликає голова адміністрації. Якщо навпаки адміністрацію щось десь, голова ради викликає. Знаєте, коли є співзасновниками влада, це питання розробити надзвичайно складно, але питання на державному рівні, воно законодав проєкт закону у Верховній Раді, але це кожного разу якісь події відкидають всі другорядні питання, а випливають більш важливі завдання. Так що ми сподіваємося, що не лише прислухається позитив до думок, ті, що звучать сьогодні на сесії, що звучали на президії, на постійних комісіях, а зрушення має відбутися і в такому всеукраїнському масштабі стосовно діяльності місцевих засобів масової інформації. Прошу, Ігор Євгенович. Якщо ви боїтесь, що вас визиває голова держадміністрації. Я не сказала, що я боюсь. Ну, ви ж так розказуєте, що вас визиває. Вам нема чого бути наказаного. Це перше. Ну, це ваша думка. Так, це моя думка. По-друге, ваша посада залежить, як ви мені розказували, від вашого трудового колективу, що залежало, тому вам взагалі нема чого переживати. Вас трудовий колектив. Я не переживаю. Так ви ж розказуєте, що ви не можете об'єктивно висвітлювати і критикувати владу, бо вас визивають на ковір. Це ж ваші слова. Ігор Євгенович, ну, якщо дозволите, знаєте, ми з Ігорем Євгеновичем чи не найбільше спілкуємося ще до призначення його на нову посаду і в електронному варіанті, і віч-навіч, і в телефонному режимі, і дуже до багатьох конструктивних пропозицій Ігоря Євгеновича, направду, редакція прислухалася, прислухається і буде прислухатися. Але, ну, важко, напевно, в деяких моментах зрозуміти, коли ну, прийшов Ігор Євгенович так, з матеріалом, ми задрукуємо, все нормально, скажу, ви знаєте, що ми один, на газета змінилася, газета така цікава стала, на другий день приходить і якісь шпильки. Бо як це розуміти? Я розумію, що критика має бути аргументована, а якісь... Добре, дякую, що ми прислухаємо. Запитань нема, хто бажає виступити? Людмила Денисівна. Хто бажає виступити?